Браконьєрів із чималим уловом затримали під Черкасами. Зловмисники намагалися причепом із прибережної зони вивезти майже тонну свіжо виловленої риби. Автомобіль зупинила патрульна поліція неподалік виїзду на трасу. Пояснити походження вантажу затримані не змогли. Усю рибу у чоловіків вилучили і відправили на реалізацію до найближчого рибоприймального пункту. А браконьєрам тепер загрожує кримінальна відповідальність. Завдані збитки оцінили у 250 000 гривень.